Ваше завдання – зірвати пов'язку з усіх представників іншої команди. Ось таким показовим боєм учасники готуються до початку гри. Вони розділилися на дві команди – вовки та леви. У команді левів б'ється Катерина Корягіна з Краматорська. Дівчина вибуває першою. У мене була жовта пов'язка, тому я в команді левів. Мій супротивник був хлопець, він був дуже жвавий, але все пройшло дуже добре. У показовому бою перемогла команда левів. Так, ми перемогли, але особисто вбив 4 супротивників, але найбільший опір чинила дівчина. У команді вовків змагатиметься Віталій Олексин. Хлопець приїхав з Івано-Франківська. Каже, участь у грі бере вдруге. Потрібно тільки витримку і силу волі. Це спосіб випробувати себе. Ну і перевірити, на що ти здатен, тому що не кожен витримає 3 дні в таку погоду. Наше головне завдання – це знайти прапор і перемогти команду супротивників. Марія Борнік зі Львова тут вперше. Розповідає, про цю гру дізналась в соцмережах. Я побачила оголошення про те, що йде набір анкета гурби. Це я побачила ще в квітні місяці і зразу ж заповнила її. І дуже чекала. Цього року через карантин приїхали вдвічі менше учасників, каже голова молодіжного націоналістичного конгресу Соломія Фаріон. Посилено карантинні обмеження, тому ми там учасники в масках. Пройти треба кілометрів більше, тому що треба обшукати всю площу. Кожен день учасники, я думаю, 20-30 кілометрів – це такі, які хто не в розвідці, а хто в розвідці – це навіть набагато більше проходить. Це такий вишкіл серйозний. Співорганізатор гри Тарас Мартинів каже, на змагання приїхали учасники не лише із західних областей, а й зі Сходу. На даний момент учасники є з більше ніж 15 областей України. Є і учасники з Донецької області, є учасники з Луганської області, Запоріжжя, Кіровоградська. Тренова гра гурби «Антонівці» триватиме до 20 вересня. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.